Усім доброго дня, шановні колеги. Так, життя триває, але разом з тим і продовжується війна. І от коли вона почалася, то навіть і відлік часу змінився. Я думаю, що кожен по собі пам'ятає. Ми перший тиждень то не знали, чи то середа, чи то четвер, казали, перший день війни, п'ятий день війни. Коли там згадуємо, то теж кажемо, там на третій день війни було те, то на сьомий було те. Сьогодні 40-й день війни. Символічний такий день для православної культури. Так, дай Боже, щоб їм Оксана Володимирівна було 40 днів скоро. Ну, для нас я маю на увазі символічний, бо для тих, хто ми всі в перший день пережили втрату, шок. І після такої шокуючої події, як кажуть і дослідники, це не те, що там якась релігія встановила якісь певні свої такі графіки. Так? Дослідження показують, що людина за більш-менш здорових обставин її приблизно відновлює свій баланс десь через 6 тижнів. Приблизний баланс, та, в неї відновлюється, і вона тоді вже може шукати якісь нові опори, чи знаходити якісь нові плани, якісь нові надії, і ніби продовжувати вже жити по-новому. Ось. Приблизно от з нами теж це відбувається. Хтось вже звик до цих всяких і тривог, і смертей, про які ми читаємо і дивимося. Але те, що от відбулося, скажімо, після звільнення Бучі, Ірпеня, воно, мабуть, знову всіх вибило з-під ніг, шокуючи ті всі, та вся правда. Багатьох вибила, і чесно зізнаюся, мене теж. Це не випадково, бо так здавалося б, вже до того всього ми стали звикати і вже навіть якось жити в тих умовах. А те, що побачили, воно знову вибило. Знову ми втратили якусь оту опору. Це сьогоднішня тема зустрічі, бо коли ми планували з Русланою Володимирівною ту тему, трошки і я була в іншому стані, і, мабуть, і ви були в іншому стані. Зараз воно знову ніби як заново, той весь шок і та вся правда. Але разом з тим, ну, чуть-чуть поясню, я думаю, що ви знаєте про це, але чому от людина втрачає якусь землю під ногами, коли от ці шокуючі історії, вони навіть вже для нас якісь хронічні. Тому що ми живемо завжди в якомусь такому світі, в якому кожен з нас опирається на певні уявлення про цей світ, на якісь переконання, якими він керується в цьому світі. І ці всі уявлення про світ, переконання, вони дають нам відчуття контролю і відчуття безпеки. Бо якщо я знаю, як буде, і я знаю, як мені себе повести у випадку такому чи такому, я на щось опираюся, на щось розраховую, і я тоді більш-менш себе нормально почуваю. Якщо це все зруйноване, а воно зараз зруйноване, чесно признаюся, от ті останні події, що на вихідних, ота вся правда, оті всі картинки, які нам показали, і природно, що це, мабуть, якась десята частина тої правди. От як жити в такому світі, коли така одна з найбільших держав не має ніяких для себе законів, ні моральних, ні писаних, ні міжнародних, тобто повне свавілля, і робить з людьми так, як вона собі там може вважати, за, не знаю, як це можна вважати. Одним словом, що це все руйнує, продовжує руйнувати от те, на що ми опиралися. Тому, звичайно, хочеться якось і для себе допомогти, і для кожного з нас. Звичайно, хочу також попросити, що ця інформація, якою я сьогодні буду ділитися, то не є якась остання інстанція чи там остання правда про це все, тому що тема дуже складна, і ви можете ділитися тим, що вам допомагає, на що ви опираєтеся, але інформація, якою я буду ділитися, та зібрана інформація з досвіду психологів, практиків і науковців, які ну, взагалі цікавляться такими речами і цікавилися такими речами, і те, що допомагало для інших людей відновлюватися і шукати якусь ту опору, щоб жити далі і розвиватися далі, бо не просто там виживати, а головне розвиватися як людина, повноцінна, здорова особистість. Ось тому от така інформація. Я планувала нашу зустріч таку теоретико-практичну, якщо ви не будете заперечувати, можливо, щось ми трошки попробуємо. Якщо не будете бажати, це все за бажанням.
І я трошки вмикну презентацію, бо ми всі люди такі когнітивні, раціональні, важливо аргументи, якісь факти, докази, що це не тільки моя думка, а я буду посилатися на деяких науковців. Ось, і ми розпочнемо тоді. Так, я зараз поділюся своїм екраном. Скажіть, будь ласка, чи видно вам картинку? Видно, Оксана Володимирівна. Дякую дуже. Ну, на картинці символічно та квіточка, яка пробилася крізь асфальт. Нам таку картинку теж показував психотерапевт з Ізраїля, в якого ми зараз навчаємося. Ця картинка, ну, показує і вже говорить про те, що ми можемо прорватися крізь все живе, да, за бажання може прорватися і вижити, і розвиватися, і навіть зацвісти, навіть от в таких, здавалося б, страшних умовах. Сьогодні, як ніколи, актуальною є праця такого відомого для багатьох психолога, філософа австрійського Віктора Франкла, який жив і вижив у концтаборах нацистських під час Другої світової. І коли він вийшов, він написав свою працю, яка називається «В пошуках сенсу» або «Психолог у концтаборі». І, власне, він пише і з його спостережень, так, які він проводив, будучи в тому концентраційному таборі, що першими ламалися ті, хто вірив, що скоро от-от все закінчиться. Вони зламалися першими. Після них зламалися ті, хто не вірив в те, що це коли-небудь взагалі закінчиться. Ми бачимо такий парадокс, дві полярності. З одного боку той, хто вірив, що от-от воно закінчиться, а з іншого боку той, хто взагалі не вірив, що це коли-небудь закінчиться. Тобто ці люди здавалися, і вони гинули, або вмирали, або їх знищували, так, нацисти. І якраз вижили ті, хто не фокусувався на своїх там думках, виживу чи не виживу, коли це закінчиться, а фокусувався на своїх діях, от саме ті і вижили. Як це можна пояснити? Пояснюється це дуже просто, що коли людина вірить, з одного боку це дуже добре, що вірить, що от-от все закінчиться. Але в такому випадку вона, якщо має такі високі очікування, вона може швидко розчаруватися. Коли вона розчаровується, в неї опускаються руки, і вона далі не має сили боротися. Так? Ну і навпаки, та, хто, яка не вірить, ну, то природньо в неї початково вже не було тої сили. Тому тут ми бачимо, що Віктор Франкл вижив в тих концтаборах, і він не один там вижив. Він прийшов до такого висновку, що допомагає людині виживати в таких страшенних умовах. Ось, помагає якраз виживати фокусування на своїх діях, але разом з тим надія, що зможе людина колись зустрітися, там, наприклад, зі своїми рідними чи зі своїми близькими, або надія про те, що як це закінчиться, я там зможу написати книжку, чи я там зможу те і те зробити. Тобто залишається надія і фокусування на тому, що є. Бо якщо б людина не фокусувалася, в неї би навіть не було сенсу в тих діях, які вона робить щодня. Ось. Ну і про це, в принципі, ми будемо трошки говорити. І теж його слова, що ви можете втратити все, але ніколи себе. Тобто ми багато втратили, да, і втрачаємо далі. Наша країна, навіть те, що ми втратили опору, це теж велика втрата. Але ми не втратили себе, ми ще поки що живі, і дякувати Богу, і вірю, що ми виживемо. Ми живі, і це велике досягнення. Так? Ми працюємо, це велике досягнення. Ми можемо допомагати іншим, ми можемо спілкуватися, і це велике досягнення. Тобто ми багато чого можемо, і в нас це все є. І якщо говорити про те, що таке внутрішня опора, немає якогось конкретного визначення. Хтось називає це певним ресурсом, хтось впевненістю, хтось певною внутрішньою силою, віра, надія. Але, власне, це от вся та сила, яка є в кожної людини всередині, яка дає далі прагнення жити і розвиватися.
Але разом з тим, оця внутрішня опора, вона дає здатність розслабитись і довіритись. Бо без розслаблення, поки людина напружена, вона бореться з тою напругою, наприклад, зі своїм страхом, своєю тривогою чи своєю злістю, вона не може розслабитись і, відповідно, не може довіритись. Ось тому тут такий цікавий момент. І теж Віктор Франкл дійшов такого висновку, що людина здатна сама вирішувати, як їй реагувати на певні життєві обставини. Тобто виходить, що наша реакція – це наш вибір. Ми не можемо там визначати наші емоції, яка в мене виникне, чи в мене буде страх, чи в мене буде злість, але ми можемо керувати нашими реакціями. Тобто, що я буду робити своїм страхом, або що я буду робити своєю злістю. І от, власне, в таких умовах, в яких зараз ми перебуваємо, ми вже довго в них перебуваємо, і зараз вони ще раз нас затрясли, важливо не війти в такий стан, який називається «життя на паузі», коли ніби людина перестає рухатися далі і ставить життя на паузу. От оцей стан дуже небезпечний, він шкідливий для взагалі ресурсу, тому що ресурс згорає. Ну і тим більше людина не може розвиватися і боротися, і так далі. Тому нам важливо розуміти про це все, аби відчувати і розуміти, що відбувається, і що я можу з цим зробити. Бо якщо людина не розуміє, то вона втрачає здатність контролювати. І вона думає, що вона нічого не може з цим зробити, і отак так має бути. Насправді, ми багато чого, в принципі, можемо, поки ми живі. Ми багато чого можемо. І от оце життя на паузі, що важливо розуміти, коли воно виникає. Є дві основні причини такого стану, коли людина завмирає, вона ніби як на паузі. Перша причина, коли вона фіксується на минулому, коли вона починає жаліти про минуле, порівнювати, а як було. Тобто життя на паузі, якщо людина фіксується і свою свідомість, свої думки на минулому, порівнює, як було, там, що втратила і так далі. От оце все, ніби фіксація на минулому, вона не дає ресурсу і не дає тої енергії для того, щоб зараз жити. Ось, тому що всі ресурси, вони є тільки в теперішньому, тільки в теперішньому. Ресурси не в минулому, його вже нема. Ми можемо опиратися на досвід, що ми там пережили, що в нас вийшло, і це вже наш ресурс. Але ну, не свою енергію туди витрачати, тому що не лишиться енергії на те, що зараз. Це перша причина життя на паузі. Тому важливо подякувати тому минулому. Подивіться, коли людина фіксується на тому, що було, їй стає себе жалко. Вона жаліє, да, про втрачене, жаліє себе. Ця вся жалість, вона заганяє людину в позицію жертви. От людина жертва, і відповідно вона безпорадна, безпомічна, і вона не має нічого, щоб могло її якось там врятувати, бо вона жертва. Ось, тому в такому випадку що помагає? Помагає, ну ніби переорієнтуватися із жалості до себе, що ой, як жалко, що зараз немає таких можливостей, так? Ой, як жалко, що це все тепер там не таке. Змінити оцю позицію жалості на позицію вдячності собі. Тобто, ну, я вижила, і я собі вдячна, та, за це. Я змогла там, я бережу своїх рідних, я собі вдячна. Я щось там роблю, я собі вдячна. Я змогла. Тобто, пробуйте, ну, рекомендують міняти от цю позицію на замість жалості про минуле на вдячність за те, що було, за той досвід, який був в минулому. Це перший момент. Другий момент, коли друга причина, чому людина зупиняється і живе на паузі, це фіксація на одній зі стадій проживання втрати. Ось. І тут я теж хочу чуть-чуть прокоментувати, але перед тим хочу показати таку піраміду. Ой, вона дуже дрібненька, я пробувала її збільшити, розпливається, але ця піраміда, це модель. Модель підтримки людей після втрати, будь-якої втрати, так? Це може бути втрата роботи, втрата здоров'я, втрата близької людини тощо, втрата там спокою,
модель психологічної підтримки, якою користуються в усьому світі. Відповідно до цієї моделі, тут на першому рівні, це те, що важливо для всіх людей, та all, для всіх людей важливо. І тут мова йде про те, що для всіх людей дуже важлива є інформація, інформування. Інформування про те, що відбувається з людиною, щоб вона розуміла, що з її станом, чи це нормально, чи це ненормально, щоб вона не переживала, що вона їде з глузду тощо. Да? Тобто це перший момент, це для всіх потрібно. Також інформування про те, що вона може з цим робити, ну, інформування про те, якщо в неї не виходить, до кого вона може звернутися. Ну, для деяких людей треба там інші рівні цієї підтримки, для зовсім невеликої кількості людей треба така вже глибока психотерапевтична допомога. Тобто мова йде про те, що ми зараз робимо, чому проводимо ці зустрічі, тому що я вважаю своїм обов'язком, так? Якщо я знаю про внутрішній стан, про емоції, про те, що може переживати людина в кризовій ситуації, це мій обов'язок поділитися з іншими людьми про це. Можливо, поспілкуватися, можливо, я ще буду чимось корисна. Тобто це те, що допомагає всім людям без винятку, і воно допомагає. Тому от на це спрямовані наші зустрічі. Ну, це не є лекція для студентів, це просто ми ділимося тими знаннями, які маємо, як психологи. Ось, і тому... Повертаючись трошечки так до Франкла, так, до того, що ми зараз маємо. Ми зараз всі маємо ситуацію невизначеності, невідомості. Так? Це те, що забирає опору з-під ніг. Але сама по собі невідомість, сама по собі оця невизначеність, ми не знаємо. Там от, в нас повітряна тривога, дай Боже, щоб все так було, так як попередні рази, але ми теж не знаємо. Але сама по собі оця невизначеність – це всього лише нейтральна ситуація. І те, як людина сприймає цю невизначеність, залежить від того, що в неї всередині. Так? Що відомо про це? Тобто невизначеність людина може сприймати як загрозу, як небезпеку, або може сприймати як можливість. Якщо, наприклад, людина втомлена, ну я так для прикладу, так? Якщо людина втомлена, голодна, виснажена, замучена, і, наприклад, вона там приїхала в Карпати і хоче піднятися на говерлу, то для неї ця говерла – це загроза, бо вона ледь з автобуса вийшла, а що ти на говерлу лізти? Тому природньо, якщо в неї немає сили, то для неї ця невизначеність – це загроза. Але як також другий такий пунктик, коли ця невизначеність може бути загрозою. Якщо людина ставить високі очікування, да, або високі стандарти, це те вже про що Франк писав, що люди, які там очікували, що воно скоро закінчиться, теж вони втратили надію. І це стало сприйматися як загроза. Наприклад, якщо... Ну, наприклад, ми тут всі майже з науковими ступенями пережили не один раз ці захисти різні, і на конференціях, і захисти дисертацій. Наприклад, якщо хтось ставить собі такий стандарт, щоб там захист відбувся, о, таким прямо сенсація, що була світова, то природньо, що ця ситуація буде сприйматися як небезпека, як загроза, бо якщо це не буде світова сенсація, то я втрачу своє обличчя. Це дуже зависока ціль. Але якщо там по-іншому ставитися до цього, ну, то людина з нею справляється. Тобто це такі дві причини, чому невизначеність сприймається як загроза. Ну і навпаки, якщо людина, скажімо, в ресурсі, вона відчуває деяку силу в собі, що вона справиться, то для неї ця невизначеність як можливість. І стає цікаво, да? Чи, ну, як вона справиться, чи там щось получиться і так далі. І також, якщо в неї є надія і віра, це дуже такий потужний ресурс для людини в ситуації невизначеності. Тому що, що таке надія? Так? Людина в своїй уяві справляється з ситуацією, і
вона ніби як в своїй уяві, да, в своїй вже голові ну, справилася з ситуацією. І для мозку, в принципі, подається певний сигнал, що з ситуацією справилася, виділяються відповідні гормони, які дають відчуття радості, відчуття впевненості в собі. І ну, відбувається така от психологічна операція, по суті, да? Що те, на що ми надіємося, воно вже дає нам ресурс і силу на тепер. Ось. І от саме от, так дає нам надія, силу рухатися і виживати, тому що людина вірить в те, що буде. Але тут важливо от мати цю межу, так? Чи я розраховую на те, що дуже швидко це відбудеться, чи я адекватно сприймаю ситуацію і загалом надіюся, що так і буде. Ось. Тут важливий теж такий момент. І пам'ятаємо, я вже колись показувала цю модель подвійного процесу, яка теж з людьми відбувається, що коли там людина, те, що зараз ми переживаємо, так, ми трошки зосереджуємося на втраті, на те, що було, тому що в нас є пам'ять, ми ж не можемо це все відключити. Але разом з тим важливо і зосереджуватись на тому, що життя триває. Ось, ну і ми можемо, звичайно, коливатися взад-вперед, але важливо пам'ятати, щоб ми не застрягали на минулому, так? Щоб все ж таки в нас і була якась надія. Ось, і навіть є психологи рекомендують там як мінімум 10 хвилин в день концентруватися на тому, а як буде, якщо це все закінчиться, так? Якісь там малювати собі плани бажаного майбутнього, як воно буде. 5-10 хвилин в день, але вже воно дає нам відчуття надії. Тому що надія, вона дає енергію, надає сили, і вона обов'язково пропонує якесь розв'язання. Дивіться, в цьому контексті от навіть вже є анекдот. От українці, вони ж завжди щось таке собі, чимось себе тішать. Є анекдот по тих ситуаціях, які ми переживаємо. Ну, от, про прийняття рішення, так? Виїхати чи не виїхати, ну і там дзвонять, ну що ти, будеш виїжджати, не будеш? Та, поки не буду. От як бахне в нас, ну то тоді вже виїду. Ну вже бахнуло, так, і на Рівненщині вже бахнуло. Ну то що, їдеш, вже бахнуло. Та ні, вже як ото другий раз бахне, то тоді. Ну вже другий раз бахнуло. Ну то що, коли ти їдеш? Та ти знаєш, вже як впаде на хату, то тоді. Ось. Тобто дивіться, то хоч і анекдот, але він показує, і це живий анекдот, так? Про те, що в людини є вже розв'язання в ситуації. І вона знає це розв'язання, вона для себе вже рішення прийняла. Просто вона недостатньо його ніби як для себе окреслила. Ще є ніби якісь вагання, немає опори під ногами, але рішення обов'язково є. Надія пропонує це рішення, так? Ось. Ну і коротко, для того, щоб перейти вже до того, щоб віднаходити якусь опору і рухатися вперед, перше, що необхідно, це прожити втрату. Ось, тому що поки людина відчуває біль за втраченим, вона не думає про плани і вона не шукає, як то їй жити по-новому. Їй треба, як кажуть психологи, відгорювати, тобто пройти ці всі стадії. Ну і вон, там є, зараз покажу таку схемку, вона важлива. Коротко, так, те, що було в перші дні. Втрата, шок, там, і заперечення, і якась злість, і страх, і торги, там людина шукала вихід, потім якась і провина, і самотність. І от зараз в багатьох є оця поворотна точка, зазвичай вона десь отак через 6 тижнів приблизно, да, плюс-мінус, в різних людей по-різному, бо різна нервова система. Але от оця поворотна точка після депресії, далі що людина? Або вона може тут застрягнути, і це дуже погано, важливо, щоб людина в цьому відчаї не провалилася, або ж вона починає поступово повертатися, шукати опору і повертатися до нормального життя. Якісь нові сили в собі шукати, нові способи жити, з'являється надія, з'являється якесь переосмислення. І поступово вона пристосовується і живе з тими новими надіями, новими опорами, навіть от в такій ситуації.
Ось тому важливо дати собі час проживати ті всі емоції. Проживати емоції можна по-різному, так? Те, що можемо робити ми, ну там перше це проговорювати, говорити про свої переживання. Я злюсь, можна подзвонити там до тої людини, якій ви довіряєте, і сказати, як це все бісить, так, як я злюсь. Чи, ну от я там признаюся за себе, останніх 2 тижні я там не плакала, але останніх 2-3 дні я дуже плачу, коли там читаю новини чи дивлюся. Тобто, ну це теж про якісь проживання емоцій. Тобто, якщо таке стається, давати час собі їх проживати. Так, проживати можна проговорювати або їх відпускати. Є люди більш раціональні, їм важливо осмислювати. Вони можуть записувати свої емоції, так що вони відчувають, коротко вести щоденник. Багато хто веде, навіть мої колеги ведуть щоденники. Ось, і ми маємо право на всі емоції. Тут коротенько там і злість, да, і якась і радість. Ми маємо право і радіти, і ще там інші емоції. Бути холодними, да, і бути там нормальними, спокійними. Тобто, всі емоції зараз в різних людей дуже різні. Ось. І після того, як людина проживе ці емоції, вони можуть так взад-вперед коливатися, і це теж нормально. Далі вона почне шукати якусь ту внутрішню опору, опиратися. Питання дуже складне, насправді, про внутрішню опору. Я багато читала і знайомилася, слухала різних вебінарів на цю тему. Є декілька концепцій про внутрішню опору. Найбільш така доступна і та, якою користуються в світовій практиці, це концепція Сюзани Кобаси. До речі, от українською мовою, коли вводиш, то виводить ковбаси. Ось. А англійською то шукає. Тобто це теж свідчення про те, що ну, немає поки в Україні достатньо там джерел, так, якими ми можемо в вільному доступі користуватися, але в світі вони є. Ось. То от, власне, в цій концепції внутрішньої опори Кобаси виділяють три основні, вона, ця науковиця, виділяє три основні компоненти чи аспекти, які дають відчуття внутрішньої опори. Три. І ми будемо по них рухатися. Перший – це коли людина здатна бачити сенс своїх дій, то що вона робить, і вона готова це робити, да, і готова брати участь в тих діях. Друга – це контроль, коли людини є відчуття, що вона може впливати на якісь свої події в житті і робити висновки про те, що я можу на щось впливати. Тобто, якщо є оце відчуття контролю, це теж відчуття опори. І третій цікавий аспект – це виклик. Коли ситуація сприймається не як загроза, ми про це вже говорили, а як можливість для розвитку. От здавалося б, така егоїстична позиція, так як в такій ситуації там можна думати про якийсь свій розвиток. Ну, це не те, що, знаєте, егоїстична, насправді питання по-іншому звучить. Я в цій ситуації жертва, бо якщо задавати собі питання, за що нам це все, так? За що Україна страждає? За що ці люди страждають і постраждали? За що? Це, ну, питання, так? Воно таке з душі, але це з позиції жертви. Якщо переформулювати питання на навіщо, на що я, що мене ця ситуація хоче навчити? Вона ж не просто так, да, для нас, для українців. І саме на нашій території це все вирішується. Навіщо це нам? Ну і ото воно може наштовхнути людей на певні відповіді на це питання. Відповіді глибокі, екзистенційні навіть відповіді. І призвести людину відповідно до розвитку. Ось це теж такі філософські моменти. Отже, сенс діяти і сенс наших дій – контроль, відчуття контролю. І виклик. Тобто це ситуація для мене як можливість чи як загроза. Да? Виклик. І є ще одна модель німецького психотерапевта Песешкіана.
Він пропонує, ну не те, що пропонує, він теж обґрунтував цю модель балансу, модель внутрішньої опори, в якій виділив чотири таких сфери, на які людина може опиратися. І важливо, щоб в людини завжди, ну в ідеалі, це щоб всі чотири сфери були включені. Тоді вона стійка, і тоді вона справляється з будь-якою трудністю. Але кризова ситуація, іноді деякі оці стовпи, як в табуреці, так руйнує. Важливо, щоб хоча б було дві опори. Так? Він пропонує таких чотири основних сфери. Тіло, то кожен з нас може там опиратися на своє тіло, що я сильна, я там, ну, маю що їсти, так, я можу відпочити, в мене є де поспати і так далі. І я сплю в безпеці, в мене є безпечне місце. Тобто опиратися на оці відчуття в тілі. Це теж для багатьох є такою опорою. Також можна опиратися на стосунки. На стосунки. Руслана Володимирівна на початку про це сказала, що це дуже важливо спілкуватися з людьми. Так? Традиції от наші українські, скажімо, от нас, ми чекаємо Великодня. Так? Знаємо, що на Великодень ми будемо, попри все, там намагатися, та, виконати там ті всі, дотриматись тих всіх ритуалів, традицій, освятити там паски, спекти паски, прибрати в хаті, тобто спілкуватися з людьми, відвідати родичів і так далі. Тобто стосунки – це дуже важлива така опора. Третя опора – це наша робота, наша діяльність, особливо професійна діяльність. Ну, то ми всі тут зараз в професійній діяльності, бо для тих, хто, наприклад, студенти, для них діяльністю теж може бути навчання, то їхня така основна діяльність, якісь досягнення, вони можуть теж чомусь навчатися. Так? І зараз багато можливостей, до речі, для українців безкоштовних, багато різних курсів, семінарів іноземці пропонують безкоштовно, і це можливість, в принципі. Ну і сенси. Сенси – це наш духовний такий розвиток. Теж багато людей в цьому бачить опору, віра, да, коли там людина може опиратися на те, що Бог підтримає, так? І вона в цьому переконана. В неї є певні цінності, як її опора і так далі. Ось, і тому от важливо, я тут знизу так написала, визначити для себе, якщо буде така можливість потім час, визначити для себе, що із кожної цієї сфери у вас є, що ви вже можете взяти з кожної сфери. Ну і бажано подивитися, щоб хоча б дві сфери було включено. Так? Якщо хтось втратив віру, ну є відносини, є діяльність, так? Є тіло, воно живе. І так далі. Хоча б дві сфери, щоб були включені. Це важливо. Так. Ну і тепер хочу чуть-чуть пройтися конкретніше, щоб чіткіше розуміти, як ми можемо на це все опиратися. Отже, здатність бачити сенс в діях, яких ми робимо. Ми щодня щось робимо. І тут важливо от оці всі ритуали. Робити все те, що ми завжди робили, наскільки це можливо, в цьому контексті. Так, в цьому контексті. Ми там зранку пили чай з бутербродом, ми готували їжу, ми робили якісь фізичні вправи, може хтось там якісь розтяжки робив. Тобто оце все, що ми робили зазвичай, важливо, щоб це було як ритуал. Що ми теж пробуджуємося, всім кажемо доброго ранку, і там йдемо пити чай всі разом і так далі. Тобто це має бути. Ну, я сподіваюся, що ви вже навчилися це все робити. Другий важливий момент. Можна провести ревізію своїх ресурсів. Тобто визначити свої сильні сторони. Що я можу зараз робити? Які там свої здібності я можу застосувати? Що в мене ніколи не забрати, бо воно в мене є? На що в мене виходить найкраще? І так далі. От оце все навіть психологи рекомендують виписувати. Так? Воно тоді допомагає краще опиратися на те, що є. Друга, ну і от можна навіть зараз таку вправу провести, вона пов'язана частково з контролем, а частково з тим, що в мене є, і в мене його не забрати. Да, от така вправа. Пропоную зараз сконцентруватися на фактах,
тут і тепер. От зараз, тут і тепер, що є? Наприклад, у мене є, я буду казати про себе, так? У мене є діти, і це факт. У мене є професія, я психолог, і це факт. У мене є моя сім'я, і це факт. Так? У мене є безпечне місце, і це факт. У мене тепло, і це факт. Я маю що їсти, і це факт. От так, якщо можете, виділіть собі там 2 хвилинки, 2-3, просто виписати на листочок хоча б 10 пунктів, що у мене є те-те-те, і це факт. Пунктів фактів, які у вас є. Да? Де б ви зараз не знаходилися, у вас це є, і вас це, ну, поки що не забрати. Да? Воно у вас є. Я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, так? Що це те, що є, воно вже дає відчуття того, що в мене багато всього є, я можу на це опиратися. У мене є моя віра, так? У мене є ну, мої знання і так далі. І це факт. Так, тепер другий той пунктик – контроль. Другий аспект опори – контроль. Коли людина розуміє, що відбувається, як воно відбувається, чому воно відбувається, в неї в такий спосіб повертається контроль. Але тут важливо розрізняти контроль і гіперконтроль. Тобто контроль – це те, на що ми можемо впливати. Те під моїм контролем. На що ми можемо впливати? Бо є іноді в людей гіперконтроль, і там вони хочуть дощ викликати, там, чи ще щось, так? А це не виходить, ну, то тоді вони будуть розчаровуватись. Тобто тут важливо теж чітко для себе поусвідомлювати. Є така вправа, яку теж ми використовуємо в таких ситуаціях, коли там людина каже, я не можу вплинути на ситуацію, так, і так далі, то треба чітко розуміти, на що я можу вплинути, це під моїм контролем. Ну і якщо я на це не можу вплинути, то те, що під моїм контролем, буде давати нам відчуття опори, що я все ще можу щось контролювати. І в мене це є, так, і це факт. Те, що не під нашим контролем, то так, як мати Тереза казала, що Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити, так, і дай мені мудрості прийняти те, ну, що я не можу змінити. В цьому випадку, якщо, наприклад, ми, люди, людина, опиняється в ситуації, коли вона не може її контролювати, і вона це розуміє, що вона не може це контролювати, то в такому випадку важливо застосовувати стратегії самотурботи. Тут я хочу, їх є достатньо, тих стратегій самотурботи, але якщо дозволите, я зараз зупиню трошки презентацію. Я в кінці нашої зустрічі там ще одну запропонувала. Якщо ви не знайомі, така стратегія, яка за 1-2 хвилини повертає, в принципі, людину до такого балансу, називається тапінг. Бо там про стратегії дихання знаєте, це теж важливо. Якщо там от зараз повітряна тривога, і якщо когось накрив страх, так, то ну, можна просто вдихнути. І при цьому усвідомлювати, що я в безпечному місці, зі мною мої колеги там і так далі. Є таппінг. Це теж така техніка, яка трошки вже така пов'язана з розумінням нашого тіла, нервової системи, які імпульси там попадають до мозку, тому що в мозку теж є певні ділянки, які відповідають за заспокоєння. І приводять людину до такого вже спокійного стану. Причому це можна буде використовувати і коли там зараз війна, і після війни, коли там будете на конференції чи на якомусь ректораті, і буде вас там видано. Є певні точки, я зараз вам їх покажу, і ми попробуємо там за хвилинку пройтися по тих точках. Називається тапінг. Да, починає Руслана Володимирівна з голови. Ну, можна починати от з цього місця, де в нас долоня, оця сторона, да. І 2 пальцями просто ми по цих м'язах легенько постукуємо. Не сильно, щоб не було там болю, але легенько постукуємо.
Коли постукуємо, при цьому можна промовляти, навіть рекомендують промовляти певні такі фрази, які заспокоюють. Наприклад, навіть якщо мені зараз страшно, я приймаю себе і те, що я зроблю правильне рішення, так? Я зроблю правильну дію. Далі наступна точка – це на нашій потилиці. Ми теж легенько простукуємо. Не так глибоко. Лариса Степанівна, чуть-чуть вище тут. Лариса Степанівна, чуть-чуть вище. Де тім'ячко? Тім'ячко в дитини, так. По тім'ячку. Так, теж двома пальчиками, так, щоб зірки в очах не були. Двома пальчиками. А кажуть, що ще так, що по тім'ячку краще долонькою, Оксана. Так. Дякую, Руслан Валентин. Так. Долонькою. Теж, так. Пару секунд і легенько, і кажемо, навіть якщо мені зараз страшно, я приймаю себе і вірю, що я прийму правильне рішення. Далі оці точки, де брови, можна двома пальцями, можна так, ну, отут. Okay. Теж простукуємо. Да. Навіть якщо мені зараз страшно, я приймаю себе і вірю, що я зроблю правильну дію. Далі отут, де в нас... Да, очне яблуко, да-да-да. Де зморшки мімічні? Закінчується. Де гусячі лапки? Отут. Навіть якщо мені страшно, я себе приймаю і я вірю, що я справлюсь. Далі отут знизу під очима. Да. Так само я дихаю і вірю, що я справлюсь. Під носом теж кілька секунд. Навіть якщо мені страшно, я вірю, я приймаю себе і вірю, що я справлюсь. Під нижньою губою так само простукуємо і при цьому кажемо, проговорюємо ці фрази. Далі тут є де ключиці. Під ключицями теж я приймаю себе і вірю, що я прийму правильне рішення. Ви можете іншу фразу для себе говорити, яка для вас допомагає, да, яка для вас дієва. І ще є точки, тут в нас є чоловіки присутні, але так, щоб зрозуміло було, ну, от де лінія бюстгальтера в жінок, приблизно от там, ну, не зовсім під мишками, трошки нижче, ми теж там постукуємо. Ще отут, там, отут ще є. Так. Отут. Отак і отут ще. Теж дуже хорошо діє. Так. Дякую, Руслана Володимирівна. Отже, ми так починаємо його легко запам'ятати, і воно за протягом за хвилини-півтори повертає нас до такого стану, коли ми можемо принаймні керувати своїми емоціями. Да? Це дає відчуття контролю. Мені полегшило, я це відчула, і я можу керувати собою. Так? Дякую. Повертаємося до презентації. А я тут, Оксан, хотіла би ще сказати з приводу цього, от по своїх відчуттях, бо я теж почала дивитися оці техніки тапінгу, і що я зрозуміла, ну, наприклад, мене це дратує більше, ніж заспокоює, ну, чесно скажу. А щоб воно, заспокоювало, то треба ним практикувати, отак, як практики дихання і так далі. Що я хочу, щоб колеги зрозуміли, що от просто так зразу, ну, ти не будеш його використовувати. І якщо настане якийсь такий екстремальний момент, якщо ти не будеш його практикувати, воно не допоможе. Ці речі потрібно, як на мене, ну, я не знаю, Оксана Володимирівна, яка ваша думка, я просто по своєму досвіду, ну, і так з досвіду колег, просто це треба, от закінчилось, ідете і там, я не знаю, там 5 хвилин в день практикуєте, як йогу. Я би це порадила. Звичайно, знаєте, для того, щоб утворився так званий динамічний стереотип, треба тренування, але його достатньо навіть, знаєте, як часом там лікарі приписують, 2 рази в день по одній хвилині. В першій половині дня, там, в другій половині дня. І так, потім воно спрацьовує. Ще бачила, руку піднімала Вікторія. Я просто хотіла погодитися, і я розумію. Я помітила, що не можу торкатися взагалі ось тут місце, де брови є, і я взагалі відчуваю таке нудоту після того, як я торкаюся отак цілеспрямовано, взагалі по тілу. Ми гіперконтрольовані, Вікторія, у нас гіперконтроль, і нам треба позбуватися. І для мене зараз я навпаки хочу якось так це позбутися, і мені треба десь чи пробігтися, щось таке активне зробити, але я думала, можливо, що це через те, що я не в стресі зараз,
ну, тобто емоційно, але не фізично, то, можливо, мені так теж відреагувалося. Угу. Дякую, що ділитеся. Да, комусь це, можливо, буде важливо, якщо будете це відчувати. То я швидше хотіла погодитися з тим, що Руслана Володимирівна казала, да, що це треба тренування. І воно тоді спрацьовує. Так? І, звичайно, не для всіх підходить. Якщо комусь це не підходить, є інші техніки. Тут важливо просто знати, які вони є, і підібрати для себе ту, яка буде вам підходити. Так? Підходять молитви, медитації, хто вже що практикує. Так? Якщо там от страшно помолилася, стало легше. Я знаю, от в перші дні, що мені допомагало, признаюся, я молилася, мені ставало легше. Коли тривоги там лунали по 2 години і я не спала, я читала Святе Письмо. І мені було легше. Я ніби як відчувала, ну, що зі мною Бог. Да? І от оцю присутність його я підтримувала молитвою і читанням. Багато хто почав читати Святе Писання в підвалах. Я про це теж знаю. Угу. Так, Руслана Володимирівна. Ну, Оксаночка Володимирівна, я ще хочу от оце підтримати, дійсно, те, що ви сказали. І от в контексті ви говорили дуже правильно про віру, про надію. То якщо сказати, ви, от надія, що таке слово надія? Надія. Надію, покладатись надію, ви про це говорили. Тобто покладатись на те, що я контролюю, я щось роблю, але надія, це ще й надія на когось, і правильно, це надія на Бога, в першу чергу, на Збройні Сили України, на рідну альма-матер, на своїх рідних і так далі. І тому, ну, справді, це молитва і от духовність, дійсно, вона дуже допомагає. Це теж наша надія. Так, дякую. Багато людей відчувають оцю силу, і це їх підтримує. Так, дякую. Ой, я зупинила, зараз я повернусь назад. Да. Ну, тобто тут важливо розуміти, що кому підходить, і знайти своє. Да. Ось. Ну, хто хоче попробувати щось нове, і там може воно теж буде йому допомагати, то можна пробувати. Так. Ну і тут теж хочу кілька слів сказати про, от ми бачимо, що наш ресурс і наша опора лежить ніби як в теперішньому, так? Коли є відчуття, що я жива, зі мною Бог, зі мною люди, зі мною, і я маю на це, маю можливість на це опиратися, це дає нам оце відчуття контролю. Але от коли людина опиняється в такій ситуації аж зовсім невизначеності, метафора, такий їжачок в тумані. Всім відомий мультик, і я навіть ще ставила таку. До речі, колеги, вітаю, відбій повітряної тривоги, ми живі. Слава Богу. В Києві є пам'ятник для їжачка в тумані. Я навіть так замислилася, так, може це не випадково. Насправді, от їжачок в тумані – це, по суті, людина в ситуації невідомості, так? Коли вона не знає. Ми знаємо, що таке туман, той, хто водій, він сидить за кермом, тут у нас є чоловіки присутні. Коли сильний туман, більше, ніж там півметра вперед, не вліво, не вправо, нічого не видно. Ну, от приблизно це в тому стані, в якому ми зараз перебуваємо. Так? Тому водій, який їде в тумані, що він робить? Він зосереджується на тих на тому метрові, який він бачить. Він не дивиться там, що на горизонті, не дивиться там дуже сильно вліво і вправо, бо якщо він там буде сильно роззосереджуватися і намагатися побачити, а що то там ззаді мене їде чи не їде, чи що то. А він призупиняється, їде, збавляє швидкість і помаленьку, маленькими такими кроками, можна так сказати, рухається в тому напрямку, в якому він собі визначив. От ми такі свого роду їжачки в тумані, або водії, які в тумані, яким важливо зосередитися от на маленьких кроках. Не на такому, не на великій перспективі, куди я літом поїду відпочивати. Бо природньо це може розізлити, бо може не вийде кудись поїхати. Так? І так далі. Але якщо ми там на завтра щось собі бачимо, і бачимо там сьогоднішній вечір,
і ми надіємося, що так буде, то маленькими кроками можна 100 миль пройти. Тобто маленькими кроками. В такій ситуації є правило маленьких кроків. Не робити великих планів, але маленькі кроки нас тримають. Ми відчуваємо опору. Ну і третій цей компонент в концепції опори за Сюзанною Кобаса. Виклик, тобто здатність приймати ситуацію як можливість для розвитку. Так, є таке мистецтво в Японії, воно називається, ой, може хтось знає, підкажіть, поможіть, кунсукі. Що саме, Оксана Володимирівна, яке мистецтво? Так, от перед вами оця така чаша, вона розбита. Але японці не викидають розбитий посуд, вони його склеюють золотом, таким золотим. Так, вони бачать в цьому особливу красу. Так, дякую велике. І от оця якраз чаша кунсукі, якщо я правильно пам'ятаю цей вид мистецтва японського, вона символізує от те, що людина, яка пережила якусь таку травматичну ситуацію, подію, так, але після цього вона склеїлася докупи, так, вона зібралася, вона не викинула себе як щось непотрібне, вона зібралася. І от там, де оці шви, там, де от було, там те, що помогло їй зібратися, так, це своєрідне золото, це цінність. Це цінність от того, що. Що в людини є. І ну, такі чаші, так як Максим В'ячеславович підказав, да, вони є дуже дорогими. Ну і, мабуть, то не випадково. Це якраз ну, от те, чим ми склеюємося, це наш ріст, це наш розвиток. І нас це теж може багатьох надихати, що я виживаю в цій ситуації, я стаю сильніша, мудріша, я міняю багато чого в собі, так? І це виклик для нас, для українців. Тому от тут теж такі вже питання екзистенційного характеру, які уроки дає нам війна. Це те, що вже, ця тема, яка вже піднімалася, так? Не за що мені це, а навіщо мені це? Що нас хоче навчити? Бог, війна. І так далі. Коли людина виділяє для себе ці уроки, то вона вже ну, зможе щось з тих уроків вибрати, щоб жити далі і рухатися вперед. Наприклад, тут важливо так теж подумати, та, що я хочу робити більше. Наприклад, я хочу більше спілкуватися з рідними, я хочу більше проводити часу там, своїми дітьми, я хочу частіше дзвонити своїм батькам, я хочу більше там щось робити, да? Бо відбувається переоцінка цінностей, я хочу робити щось більше, і водночас я хочу робити щось менше, я хочу менше працювати, щоб в мене було більше часу на рідних, на сім'ю, да? І виписати теж для себе, що я хочу робити більше і що я хочу робити менше. Це оті маленькі такі плани, які можуть бути для нас викликом. Я хочу щось навчитися, більше розуміти людей, більше там покладатися, більше приймати ситуацію. Ви знаєте, ми студентами обговорювали цю тему про наших українських жінок, про цю гендерну рівність, яку там декларували в суспільство, да, в кінець 20-го століття, початок 21-го. Зараз от війна багатьох вчить, і жінка може прийняти таку ситуацію, прийняти це як даність, що вона насправді ну, не все може, не так, як чоловік. Не всі, не кожна жінка, я скажу так, може йти на передову. Да? Не кожна жінка може воювати, їхати в танкові, ну і так далі. Не кожна жінка. І це вчить війна. Натомість, що може там, що війна може навчити жінку? Жінці важливо бути спокійною і довіряти. Довіряти своєму чоловікові, чоловікам загалом, бо ну,
саме чоловіки нас зараз захищають. Оце такий теж цікавий момент. Він зараз для багатьох є усвідомленням, бо особливо для молоді, так от про там такі моменти, що я приймаю в собі, що я не приймаю, чи я приймаю в собі якісь аспекти, там, скажімо, як жінка, і що я можу як жінка в цій ситуації зробити. Це теж важливий такий урок. Хтось може зрозуміти свої слабкі сторони, що, як виявилося, не така вже я і спокійна в цій ситуації. Або ж навпаки, як виявилося, я й не думала, що я буду так володіти ситуацією, так, коли почалася війна. Як виявилося, я не панікувала, як виявилося, я змогла зібратися. І так далі. І це багато чого дає людині. Це такі, я не переклала цю картинку, цей слайдик. Це про ті реакції, які потенційні реакції, потенційні відповіді на травму, які взагалі є в людей, і ну, науковці їх виділили. Так? В частини людей реакція на травму – це є посттравматичний стресовий розлад, те, що називають ПТСР. І там людина може і в депресію впадати, в неї можуть бути там різні порушення, і вона не може далі функціонувати нормально. Так? Частини людей формується життєстійкість, людина вижила, і вона може на це опиратися, вона адаптується і так далі. А ще в частини людей формується, ну от є поняття ПТСР, як посттравматичного стресового розладу, а є поняття посттравматичного зростання. Багато людей, які переживають таку ситуацію, вони справді зростають як особистості. І от виміри цього посттравматичного зростання, які теж так окреслив, ну, може бути в кожного своє, але окреслив Джозеф, як відбувається це зростання. Так, переоцінка цінностей. Наприклад, людина може почати цінувати друзів, в неї може зрости якесь співчуття до інших, вона, ну і так далі. Та в стосунках міняється ставлення до інших людей, міняється погляд на себе. Вона там свої розуміє сильні сторони, слабкі сторони, вчиться приймати якісь там свої сторони і так далі, приймати себе різною. Міняється її ну, духовне таке, в багатьох людей відбувається духовне зростання, духовне переосмислення, ну, взагалі життя, да, переоцінка тих самих цінностей. Люди вчаться приймати, що вони не є всесильні. Це теж урок війни, що не все я можу як людина. І тому мені важливо довіряти іншим, довіряти армії, довіряти Богові, ну, довіряти тому, що є. Да. І для багатьох це теж може бути таким от моментом, бо в інших ситуаціях цього людина би не зрозуміла. Вона би там собі жила і керувалася, опиралася тільки на себе. А тут вона може розширити і зрости, змінитися як особистість. Ось такі моменти. Ну і хочу ще вам показати таку матрицю. Вона називається матриця Кевіна Полка. І вона гарно працює. Я перевіряла на деяких людях. Гарно працює на тих, які ну, не знають, на що їм опертися, які в них цінності взагалі, так, і як рухатися далі. Або ж є люди, які знають якісь там певні свої, те, що для них важливе в житті, але чомусь вони не готові це робити і не можуть діяти. Ніби цінність є, ну, наприклад, хтось там каже, що для мене є цінністю діти. Так, але разом з тим з дітьми часу майже не проводить, а проводить час там з колегами на роботі, чи десь, я не знаю, там з пивом, ну ви зрозуміли, так, в інших місцях, хоча декларуються цінності діти. Ось, тому тут ця матриця допомагає зрозуміти багато чого. Ну і тут таке умовне питання, ми пробували це теж робити з деякими людьми, що от перший рівень, так, прописати ті місця, які є важливими для людини, сфери свого життя, які є цінними, от вона просинається заради от того. Так. Бо багато хто зараз каже, я не можу там те робити і те робити, особливо люди, які в бізнесі, вони кажуть, бо війна. Да, або ще там знаходять причини, бо те-то й те-то. Ну, природньо це факт,
і це багатьом закриває якісь можливості, то в таких випадках тут важливо усвідомити, що ця цінність, яка в людини була і є, вона може проявлятися в іншій формі. Ну, наприклад, якщо для багатьох там спортсменів цінністю була їхня активність, що вони там активні, вони в спорті, вони щось там можуть робити. Ну і, наприклад, вони втратили ногу чи руку, так, і в них немає ноги. Але вони продовжують це робити просто в іншій формі. Або, наприклад, там бабці 90 років, вона бере табуреточку і йде полоти буряки з табуреткою. Чи на колінах там садити цибулю. Ну, це я говорю про своїх родичів, які там вже і не бачать, і ледь ходять, вони беруть ту табуретку, йдуть і полють. Тому що ну, для них це важливо щось робити. Просто міняється форма. Тут так само і зараз війна. Да, трошки можливості обмежені, так як ми там раніше називали люди з обмеженими можливостями. Можливості обмежені, але разом з тим в іншій формі можна щось робити. То от по цій матриці, якщо пройтися, то визначити бар'єри, тобто записати якісь думки, обставини, які не дають нам реалізовувати ці важливі речі. Ну, якісь такі. Я не можу це робити, бо війна. Да, я не можу це робити, бо закриті якісь там, не знаю, щось закрите, да? Одеса не там, в Одесі порт не працює, ще щось, ну, тобто зрозуміти. Потім виписати дії, які ми ніби як робимо, ми на них витрачаємо свою енергію, але ну, вони не дають ніякого результату, просто видимість. Ну, наприклад, що я роблю зараз? Ну, я так умовно, я сижу, я дивлюсь новини, да? Ну, тобто я ж то щось роблю, але ну, ці дії, вони впусту. Ну і далі подумати, що я сьогодні можу малесеньке зробити, маленьку дію, яку маленьку дію я можу сьогодні зробити, яка допоможе мені рухатися в напрямку до моїх цінностей, в напрямку до того, що маленьке я можу зробити, записати, а що ще я можу зробити, і так хвилин, зробити собі такий мозковий штурм, хвилин 5-7 записувати, що я ще маленьке можу робити в напрямку до цінностей, до своїх. Так? Що я можу робити? А якщо вже закінчаться ідеї, то що там може робити, що би в цій ситуації міг робити мій друг? Або там, що би в цій ситуації міг робити ну, якась моя авторитетна там, людина, яку я для себе там, знаю, її і так далі. Тобто це теж допомагає, от оцей четвертий рівень якраз дає нам можливість побачити, як нам все ж таки можна рухатися, а не стояти на місці, бо. Ось так, бо. Ну і так, щоб вже підвести підсумок, тут є такі рекомендації виписані, що допомагає повернутися нам до себе, до ситуації, ніби і віднайти цю опору. То дихальні вправи, різні техніки, так, прогулянки на свіжому повітрі. Тобто турбота, стратегії самотурботи, там, якщо є така можливість, щоб підтримувати себе в нормальному стані. Тому що якщо ми будемо виснажені, ця ситуація буде сприйматися як загроза. Поки така можливість є, а це факт, так, що в нас є те і те, в нас є те і те, і це факт, то ми можемо це робити. В стосунках, більше часу з людьми, яких любите, підтримувати один одного. До речі, тут важливо зосереджуватись на вдячності і на увазі. Дуже важливо. Та дякувати, за що я дякую, це теж дає оцю цінність стосунків. Поговорити з людьми, з яким ви довіряєте про те, що сталося. Ритуали. От щодня да, робити оцю щоденну рутину. Фокусуватися щодня, це як рецепт лікаря, щодня хоча б 10 хвилин, але шукати щось хороше за цей день, от що сьогодні там відбулося і хороше. Лімітувати новини, це теж дуже важливо, щоб ми не застрягали, природньо ми їх читаємо, щоб контролювати ситуацію, але лімітуйте. Фокусуватися на тому, що ми можемо, тобто на що в нас є, та повноваження. Молитви, медитації, читання – це теж ритуали, які допомагають. І в діяльності – це теж дуже важливо. Ставити маленькі цілі,
Це так, як для їжачка в тумані. Маленькі цілі, маленькими кроками. І знижувати свої очікування. Не очікувати від себе або від людей чогось такого дуже грандіозного. Так? Маленькі очікування. І все буде. Все буде. Треба вірити. Ось. І ці маленькі кроки будуть нашу віру підсилювати. Я вам дуже дякую за те, що ви мене вислухали. Якщо маєте ще 2 хвилинки, то хочу вам зараз на завершення включити ще одну техніку, яка може для когось підійде більше. Ця техніка називається «Безпечне місце». Техніка з уявою, коли треба уявити те місце, яке для вас є безпечне. То якщо маєте ще цих 2 хвилинки, то я її можу продемонструвати. Ну і далі ми вже будемо завершувати. Так. Дякую. Я побачила, що ви кивнули головами. Так. Я її зараз включу. Так. Зараз вона вимкнеться. Я трошки прокручу, бо там буде на початку. Ми з Вікторією продемонструємо вам техніку «Безпечне місце», яка ефективно стабілізує ваш стан, знижує тривогу, розслабляє, відновлює сили. Ви можете виконати цю техніку разом з нами. Вікторія, ви можете виконати цю вправу з відкритими або заплющеними очима. Як вам комфортніше? Зосередьтеся на вашому диханні. На вдиху і видиху. Зверніть увагу, як при вдиху ваша грудна клітка розширяється і наповнюється прохолодним повітрям. Як при видиху вона звужується і тепле прогріте повітря виходить на зону. Уявіть собі місце, де ви могли би почуватися добре і безпечно. Це може бути реальне місце, наприклад, з вашого дитинства, десь на природі, чи у вас вдома, або будь-яке інше місце, що малює ваша уява. Коли ви переміститеся у це місце, зробіть глибокий вдих. Роздивіться навколо, яке там світло. Які предмети навколо вас. Побудьте там стільки часу, скільки бажаєте. Скоро ви попрощаєтесь з вашим місцем. Та у вас достатньо часу побути там стільки, скільки ви бажаєте. Коли ви будете готові покинути своє місце, зробіть глибокий вдих. Потягніться як після сну і повертайтеся. Розітріть собі голову. Як ви себе почуваєте? Я почуваюся розслаб. Дякую, що добули до кінця.
І я теж хочу задати це питання, як ви зараз себе почуваєте, що для вас було цінним, якщо таке було, так, на що ви могли би взяти для себе?